Ну що, хлопці та дівчатки, дітлахи, ми вас запрошуємо до перегляду цього цікавого поєдинку, який зараз стартував. Це буде зустрічатися футбольний клуб On Fire і футбольний клуб Титан. Титан – чорні хлопці, помаранчеві – це хлопці On Fire. Дуже в гарних складах хлопці підійшли до цих, для цього поєдинка. Це стартова гра для одної і другої команди. Цікаво спостерігати, як будуть розвиватися у нас події. Хочу зауважити, що якщо я не помиляю, це перша очна зустріч цих двох команд Титана та On Fire. Чекаємо на цікаву, змістовну гру. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що це сезон футбольного турніру «Пульс», в якому приймає участь 32 футбольні команди. Вони методом жребія були поділені на 4 групи, в кожній групі 8 команд. Філософія дуже проста. Ми граємо одне коло, тобто кожна команда грає 7 матчів, після чого ми определяємо. У нас турнірна таблиця. Перше, друге місце зіграють в вищому дивізіоні. Второе, третье. В первом. Ну и так, соответственно, у нас будет 4 лиги. По итогам первого этапа будет сформировано 4 лиги. Выше, первая, вторая и третья. И там мы еще играем один круг. То есть в сезоне каждая команда сыграет 14 поединков. Это долгий сезон, рассчитанный на 2 месяца. И у нас будет 12 из 32 команд. 12 команд будут в призерах. Также Пульс организовал Лигу Краба, в которой уже 10 участников. Итого 42 участника в летних соревнованиях под эгидой футбольного турнира Пульс. Это, можно сказать, рекорд, потому что до этого было 40. Сейчас 42. Скажу честно, откровенно, трем командам мы отказали, потому что мест уже не было. Поэтому, в принципе, как-то так. Стосовно гри, друзі. Мені здається, буде цікава гра. В останньому сезоні On Fire грав в третій лізі. І вони, напомню, вони стали бронзовими призерами третього дивізіону. Титан натомість грав во второй лізі. Вони були дуже близькі тому, щоб стати... Бути з медалями по итогам сезону, но чуть-чуть їм не хватило. Последнюю игру они проиграли, и в итоге в тройку они не вошли. Но очень хороший сезон Титан провел, особенно во втором промежутке весеннем. И зараз будемо спостерігати. Є On Fire оновлення складу, є багато цікавих виконавців. Була у нас команда в першому дивізіоні Легіон. Деякі гравці. О, який же невдалий прийом, але як класно розрізної передачі Мороза Вадима знайшли. Якщо більш м'яко він би прийняв, другим дотиком він міг би вже пробувати по воротам. Але з цього разу не вийшло, не зрослось. Я перепрошую за мій суржик, я намагаюсь коментувати типа українським язиком, але це не дуже виходить, друзі, не дуже виходить. Виходить якийсь суржикость. Я хотів би зауважити, що дуже цікаво мені було спостерігати за поєдинком, який коментував Артем. У нас є такий хлопчина, відеооператор. Дуже файно він справився з фінальним поєдинком, мені дуже сподобалось. І я вважаю, що йому треба це розвивати, цю якість. Все одно стоїш возле камери, так вже балакай, кажи що-небудь, коментуй. Так же нам набагато цікавіше буде хлопцям дивитися, коли є якась коментування. Ну, мені так здається.
Так, ну але це звично це не онлайн режим, тому що в онлайн режимі після того, як вийде. Так. В онлайн режимі можна спілкуватися з болівальниками, з глядачами, прям таки получати відповіді. В цьому відео напишуть. Так, так. Як краще коментувати чи ні? Та ти думаєш, ніхто ж не напише все одно. Це безглузде заняття. Це ж не треба взяти кнопочки і отак от щось набирати. Та у нас молодь зараз дуже неохоче к цьому ставитися. Це треба напрягатися, а ніхто напрягатися не хоче, тому це казачки. Вряд чи хто оставить коментар. Паралельний поєдинок у нас грає Ukrainian Team. Да, вже Ukrainian Team веде попереду. Так, і там Ukrainian Team забив дуже швидкий гол. Ukrainian Team володіє. В нашому поєдинку я б не віддав би перевагу будь-якій команді. Така позиційна боротьба, але моментів справжніх таких гольових ми ще з вами не бачимо. Була деяка пауза офіційних поєдинків, 3 тижні нас не було, тому це тільки перший поєдинок, перший матч, ще дуже багато матчів нас чекає в цьому сезоні. І хто за що бореться, ще зовсім не зрозуміло, тому що варіантів можуть бути до безкінечності. Непоганий прохід по флангу, чи виконаний? Ні. Підкаті, відчайдушно в підкаті. Хлопчина зупинив Никиту, грака Титана, не дав йому змогу подати. І буде корнер. Щось, можливо, в стандартному положенні щось вийде зробити у Титана. Ляпнув так ляпнув, але м'яч улетів дуже далеко. Прилетів забор і прилетів в даліну. 0-0. Це любимий счет футбольного клубу Титан. Тому, мабуть, поки все логічно. Сьогодні Бугайов Максим отримав статуетку. Точніше, бочонок пива 5-літровий. Максим, вон я его вижу, вот там он аж. Що ж, небезпечно у нас буде штрафний удар. Хто заб'є перший гол? Сьомий. Вон! Ох, це було небезпечно, друзі. Дуже креативно пробивав ігрок on fire, але не цього разу, друзі, ні. 10 хвилин вже зіграно, поки нулі у нас на табло команди. А? В меньшинстві? А чо? Чу, блин. Я їм не рахував. Так а чо этот на бровке стоїть, а не грає? Поганий дзвіночок, коли в самому старту. Може команда взагалі доїхала.
сила, мощь, харизма. А? Еще другую уже играл. Ну раз ходил, опять сидеть не устал. Ты еще вчера пиво пил, отдохни. Ой-ой-ой, я летел туда в створ. On fire підсідає на ворота Титана і намагається все ж забити гол і вийти вперед в цьому поєдинку, але втрата м'яча на ровному місці і Титан буде спробувати вийти в свою атаку. Пресінг він on fire увінчався успіхом і вони перехопили ініціативу, перехопили м'яч і не можу сказати, що у нас дуже якісь великі скоростя в цьому поєдинку. Я би навіть сказав, повільна гра, без яких таких накручувань. Але і погодні умови, друзі, не дуже якісь там свіжо. Не можу сказати, що прям дуже жарко, але літо, хлопці, літо. Вітерець от зараз дує, і трішки так навіть прохолодний вітерець, це приємно. Поки сонце не сильно пече, і в принципі, якщо враховувати, що сьогодні літо, я би навіть сказав, комфортні умови гри. Троїх на себе зібрав, а треба, мені здається, було віддавати партнеру. Цього не зробили on fire. Організовує, як же він пройшов, блестяще пройшов. І троїх вже пройшов, блін. Ну, то, що пройшов, красавчик, ну, то, що не віддав останню передачу, це дуже погано. Але як на тракторі був цей хлопець, троїх він пройшов, ніхто не змог його зупинити. Дуже сольний такий проход. Цікаво. Мороз Вадим. Що зробить цей хлопчина? Його там з'їли, on fire, декілька останніх хвилин. Цікавіше виглядає. Він пресингується і пресинг приносить свої дивіденди. І вони створюють моменти небезпеку біля ворот Титана. Мені здається, що on fire більш впевнена змог адаптуватися, змог більш уверенно. І наразі. Ну, хлопці, адаптуватися можна скільки угодно. У нас вважається забиті м'ячі. Не створені моменти, не володіння ініціативою. Це все добре. Ну, рахується, скільки ти заб'єш м'ячів, і тобі треба зробити більше, аніж твій суперник. В цьому логіка футболу. Навіть якщо ти створив мало, але ти забив більше голів, ти виграв поєдинок. Ось така якась логіка в футболі. Ну, дуже далеко до воріт, невже хтось наважиться на прямий постріл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, это была подкрадушка, я вам хочу сказать. Это Максим Бугаев использовал удар подкрадушка. Просто так внезапно, элегантно хотів переправити. Було дуже цікаво за задумкою. Якщо б він зайшов, це було б просто сила мощь харизма. Цікавий момент. Нестандартна дія від капітана Титана, але цього разу вона успіхом не увінчалася. А от вам ответочка. Отлична комбінація. І оці хлопці, оцей хлопчина забиває гол. На 15-й хвилині. От вам, друзі. Все ж, on fire досяг свого. Вони змогли забити першими.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що очки, які будуть здобуті в першому колі, вони 50% їх залишиться на друге коло. Тому кожен матч має вагу на майбутнє. Що зробить Титан? Наразі вони вже програють. On Fire по більшому рахунку все влаштовує. Звичайно, вони прагнуть забити ще і ще, щоб більше комфортно себе почувати в цьому поєдинку і не нервувати в кінці. Але чим зможе відповісти Титан? Чи зможуть вони переломити ход цього поєдинку і здобути залікові балети? Ще момент у On Fire, ну цього разу острій не вдасться. Що ти там, Льоха, з ким ти общається? Добре. Та ні, вроді. Ну, цікава задумка, але ніхто не відгукнувся. Це була хоч якась небезпека від Титана. Шість гравців у Титана. Ой, On Fire на заміні. І шість гравців у Титана на заміні. Чи п'ять. Зі зборами все гаразд у команд. 18 хвилина закінчилась. Чи розпочалась, якщо дивитися по моєму годиннику, а не по камері. Ну, я не бачу в діях Титана, що вони прагнуть відігратися. Вони не діють агресивно, вони не йдуть в пресинг. Вони таке відчуття свідомо віддали ініціативу, чи не можуть її відібрати. Тому що наразі все ж ініціатива володіє On Fire. І знову, знаєте, перехоплення. Дуже багато перехоплень сьогодні On Fire в таких епізодах. Вони включаються, відбирають м'ячі. В цьому показнику дуже гарно грають. Що це не розбіріга якась. І знову на підбиранні On Fire. Согласен, що тут на бровки кричить, ви заведітесь, як-то, ну, безхребетника, вот этот, несколько минут от Титана. Що там происходит? Що, задавкували м'яч ворота вместе з вратарем. Вратарь пострадав. Попив водички дальше. Ну, нормально, он такой боец. Ну, мне кажется, на варе был. Он и так пустил. Це не допоможе. Ну, це не цікаво, звичайно. Не цікаво, коли перший тур мінус одна людина. Це дуже не цікаво. Я стосовно паралельному поєдинку, де зустрічається Шинц і Ukrainian Team. Там Ukrainian Team вже в першому таймі розгромно перемагає. Тому що Шинц навіть мінус один, вони грають сіміром. Як же пропустив, і оце було цікаво, друзі. Це було дуже цікаво і небезпечно.
Це був 100% момент від 19-го номера. Дуже класна була розіграна комбінація. Партнер пропустив і 19-й номер в такому неймовірному стрибку завдав дуже прицільного удару, але браво воротар Вінфайра, який відбив цей постріл, і це вже пресінг от Титана. Можна бити, якщо дадуть, ні, блокує. І знову контра. Контра, він on fire. Хлопці в огні сьогодні. І ще момент змарнований. Що ж, Титан відповів в дуже небезпечному моменті. Вони мали згоду забувати. Дуже була файна нагода. Вони були дуже близькі до того, щоб відзначитися в цьому поєдинку, але ні, не сталося. Мені здається, Титану треба завістись, тому що їм треба перехоплювати ініціативу, їм треба змінювати. По більшому рахунку Enfire все влаштовує. Рахунок на їх користь, вже зіграно 21 хвилину. Погане закидання, Никита, чи справився, зможе він зупинити м'яч. От банер пульса висить, бачите? Це є пульс, є життя. І це буде угловою. Є пульс, є життя. Аргентина, Ямайка. 5-0. Я думаю, ребята, не тем, уже не цікаво було. А у нас буде цікаво, у нас з вами 1-0. І все нас саме цікавіше. У нас тільки попереду. Ну, йошки, матрешкин, треба було, мені здається, Бугайову Максиму бити. Він віддавав передачу, а треба було бити поворотом. Мені так здається. Тонка була передача, але вона не дійшла до адреси. Кінцівка у нас першого тайму, залишається 1 хвилина. Лежачий футбол у нас пішов. Три чоловіка лігли полежати, там щось общаються. Обсудити хотіли там водопойні, водольож. Це відбій повітряної тривоги. Що ж, перериваємо зараз трансляцію. Повітряна тривога, будемо йти всі в укриття. Відбій. Ні, це повітряна тривога, зараз ми закінчуємо і йдемо в укриття. Давай.
Чого ж, друзі? Друга половина зустрічі. Он фар Титан, попереду он фар 1-0. Дивимось, друзі, другий тайм, заваримо чайок, переємо приємного пригоду. О, доїхав он фар, я смотрю. Восьмий чоловік. Тонка передача, але не відчув партнер цю тонку передачу. Я ж кажу, с ударчиком было, это хорошо. Мне здесь тут будет сюда, куда не пускать. Другой там экран, надо что-то быстро, если чего-то там прямо, что-то будет там быстро, я что-то пешу. Титан пробує йти з великими силами у пресинг, це дає свої дивіденди. Так забивається рогом. Дев'ятий номер. Два нуль, друзі. І це вже серйозна заявочка на перемогу on fire. Бронзовий призер 3-го дивізіону.
2-0. Лік центр, лік центр! Правильному будинку, якщо не помиляюсь, там десь 6-0, Ukrainian team трошить шинс. Ну, це було перше. Це, так, да, в другому 0-0. Я маю на увазі правильному будинку. 6-0 вони закінчили. В цьому будинку 2-0. Ні Титан, ні шинс цього сезону ще не починали. Відлік своїх м'ячам. Буде корнер. Дві гри, дві перемоги. Ну да. І це дуже класний настрій повинен бути. Дуже клас. Вони очолили турнірну таблицю. Футбольний клуб Смайл. Так? Ти щось забив? Так. Да. Я думав, ти за Інтер Майами. Та що мені тут Інтер Майами? Якщо є Смайл. Там є Смайс. І що? Такой ветерочек класс вообще. Такой ветерочек прям хорошо. Жарко, хорошая погода, да? Да, классно. На поле-то нагрело. Не, тут хорошо, ветерочек такой. Ай-яй-яй. Одна официальная игра, полный матч, а одну потренировали. За дождями там не доиграли. С ДВТ с автомобильной командой.
що, друзі, 10 хвилин вже другого тайму зіграно. 2-0 на табло. Титан намагається проломити ход поєдинку, але в них нічого наразі не виходить. On Fire має комфортну перемогу, два м'ячі. Вони крокують до того, щоб здобути 3 залікових пункти в цьому поєдинку. Звичайно, грати ще 15 хвилин, все може змінитися, але підстав великих я не бачу, щоб це відбулося. Поки On Fire реалізував свій момент. Натомість Титан, можливо, мав пару нагод, але ні. Забити з них він не сміг. І On Fire нікуди не поспішає, вони повільно вводять м'яч в гру. До 8. З 2 до 8. От в моментіще. Моментіще були. Капітан Легіона. Ось 11 номер. До 8. До 20.00. А последний матч 7 начали? Да. Тут с математикой, да, как да, бы? Наверное, он сына попросил, он посчитает, как бы, а то ты как бы... Що, хочу сказати, що дайте цього хлопця крупним планом. Цьому хлопцю вдалося зібрати команду, яка наразі дає гідний бой і перемагає. Настрій у Віталія Кайдиша гарний. Його команда перемагає. Все йде по плану. Ну, от капітан 77 номер. Підскажіть, як звати? Так это надо сегодня пиво будет купить, да? Ну, это, да. У меня вопрос, безалкогольное или неалкогольное? Не, ну конечно безалкогольное. Это ситро. Это лимонад. Да, что сделаем? Там там одеваться, просто. Нам надо.
А я за Ман Сіті, вони ніколи не вигравали. А Інтер уже три рази побіждав в Лізі Чемпіонів. В своїй історії. От там зміг забити гол. Дуже цікаво, друзі, дуже цікаво. На 41-й хвилині. Титан! Ні, по дві. Заберітесь, безхребетний. 2-1, друзі, дуже цікаво, дуже цікаво. Це... цей гол. Напевно, окрилить Титани наразі. Вони змогли забити один, будуть спробувати забувати ще. Я пам'ятаю гру Титана, коли вони грали в нічю 0-0. І потім, граючи в меншинстві, змогли забити два гола за хвилину. 3-1 вони перемогли в тому поєдинку. Не було, по-моєму, 1-1. А потім 3-1 вони перемогли. Дуже класна була гра. Можливо, і зараз Титан зможе відкамбечити. 40 минут було дуже спокійно все до онфайру. І на 40-й хвилині Титан забив один м'яч. Чи зможуть вони переломити ход поєдинку, відкомбечити? Подивимося, друзі. За це ми і полюбляємо футбол, тому що він непередбачений. І дуже часто трапляються такі речі, які нас дивують. Суддя сказав, що не було порушення. І Титан питається накрутити темп гри. Час ще достатньо, щоб вирівняти становище. Що ти не узнавав? Задвіжки. Задвіжки? Ні, я поки не тільки виписував це сам. Телефон. Я ж свою одну лодку віддав. Віддав? Я старого тоже отдал, но нас пускают. Не надо такое давать. Ходишь в воде, не видно, там нормально. Да, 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 да. Да, Санька! Давай, давай, подальше, да. Убегай, да. Я все отдал, но нас пускают. Та вторая. Они типа говорят, если останется целая, мы тебе ее привезем. Я говорю, ну, привезете, будет хорошо, не привезете, ну, как бы, там она нужнее. Я там есть бывает. Ну да. Это надо уже надувная? Да. Ну туда, туда надо не надувную, там надо куда. У них там директор отдал свой этот сам. А. Водный мотоцикл. Ну, тоже хорошо. Она говорит, типа, я даю, говорю, ну только так, с возврат. Ну, да. Она говорит, ну, это чисто говорит, так едет, разъедут, если кто есть, хочет. Да, она маленькая, она неудобна. Да, она быстро. И там маленький моточек такой там, блядь. Да, он там не зацепится. Да, да, да. 9-0. Это футбол. Они в меньшинстве играют. Не, играли, второй там уже нет. А, ну они взяли этого самого. Сократим. Одного игрока. А, тренер, да? Да, да, да. А, Крутенко пошел за ним. Интереснее. Ну да, 6-0 там уже. А, я-то думаю, да, Крутенко. Да. Ай-яй-яй, как же было спекотно! У ворот он фаер. Дуже спекотно, друзі. 1-2. Титан проигрывает, ну. Леш, ты ж другу снимешь, так? Я
Ну що, Титанчик, чи зможеш, чи спроможний ти за 5 хвилин змінити становище, чи ні? Ну, хороший плотненький ударчик. Ну, хочу сказати, що в останнє время все-таки Титанчик активізувався. Вони намагаються змінити ход поєдинка. Получиться ли у них, не знаю, але активність від них присутствує і буде корнер. Удар, але це такий кволий удар, друзі. Ні, останній пас не вийшов. Ай-яй-яй, Руслан! Что вы делаете, а? Якісь фанати тут не зрозуміли, щось кажуть. Дрон взяв грибочок, не зря він бігає по 5 кілометрів кожного дня чи кожного місяця. Руслан дрон мічем. Що він придумав? Перевід на інший фланг. Мороз приймає м'яч, пробиває. І що це? Ой, друзі, це було дуже-дуже спекотно. Дуже спекотно, друзі. Це був момент на $300. Як же був Титан близько, близько для того, щоб зрівняти рахунок, але ні. Ще спроба і наразі воротар Енфайра намертво зафіксував м'яч. Залишається пару хвилин до кінця поєдинку. Титан включився в гру, але чи не запізно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чудова передача на капітана Енфайра, але вона не доходить до свого адресата. І це буде угловою. Залишається одна хвилина. Одна хвилина. Остання хвилина пішла, друзі. Титан буде спробувати. А що, треба йти. Це вже не цікаво, 12-0. Напишемо, що буде 2-0. Нікому не кажи, що 12-0. А що там по счету? 2-1. Он файр? Так, он файр.